Це вулиця Котляревського в Ужгороді. Біля цієї автобусної зупинки Тетяну Новак побив працівник Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Жінка каже, конфлікт з цим чоловіком виник у магазині. Коли ми туди зайшли, до нас пристав дуже такий п'яний, агресивний, маргінального насправді вигляду мужик. По ньому було, в принципі, одразу видно, що він налаштований там до когось доколупатись, провокувати. Ми попали в його поле зору. Тому він почав діставати мого чоловіка такими дуже хамськими запитаннями, типу, а ти хто такий, ти служив, а не служив, а чого ти тут? Він взагалі не сприймав жодну інформацію, жодна відповідь його б не задовольнила. То він просто почав нас ображати там спочатку словесно, махати руками. Він почав там штовхати отак, там голову мене, отак, щось мого чоловіка. Після цього Тетяна з чоловіком пішли на автобусну зупинку, щоб викликати поліцію. Чоловік збирався викликати поліцію, взяв телефон вже так. І я стояла поза своїм чоловіком на пару метрів. Наблизився до мого чоловіка так вже з кулаками, вже з явними такими недвозначними намірами розпочати бійку. Замість того, щоб напасти на мого чоловіка, він напав на мене. Тобто, як це було, він різко змінив, як то кажуть, траєкторію, підбіг до мене, вдарив мене в щелепу правою рукою. Я впала на землю. Тоді він схилився наді мною і наніс ще один удар вже правою, так, в ліву скроню. Того ж дня Тетяна написала заяву до поліції, а наступного ранку поїхала до медзакладу. Вранці ми вже поїхали конкретно до відділку з'ясовувати, чи зареєстрували цю заяву, і щоб отримати вже офіційне направлення на судмедекспертизу. Бо ми вже були в травмпункті. Там мені, в принципі, все зафіксували, але це ще не було таким, ну, юридичним документом. Тобто це ще не було зняття побоїв. Там, ну, в поліції, у відділку від дізнавача ми вже отримали направлення. Приїхали до судмедекспертизи, там мене оглянули, виміряли синець, все записали. Речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан розповіла, що у справі відкрили кримінальне провадження за умисне нанесення тілесних ушкоджень. 3 липня чоловіку оголосили підозру. За висновками судово-медичного експерта, потерпілій було завдано легких тілесних ушкоджень і, відповідно, про підозру повідомлено зловмиснику за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Зараз вже наші колеги готують всі необхідні матеріали для того, щоб найближчим часом підозрюваний постав перед судом. Відповідно до санкцій цієї статті, яку йому інкримінують, передбачено покарання у вигляді від штрафу до виправних робіт терміном до 1 року. На фейсбук-сторінці Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки написали, що наразі в установі проводять службову перевірку. Щодо даного випадку призначено службову перевірку, за результатами якої буде прийнято однозначне та справедливе рішення, про що буде повідомлено додатково. Разом з тим, звертаємо увагу, що командування Закарпатського ОТЦК та СП суворо засуджує будь-якого роду фізичне насилля, особливо в стані алкогольного сп'яніння, та має нульову толерантність до людей, які скоюють такі вчинки, а надто до військовослужбовців. Запевняємо, що з нашої сторони будуть здійснені усі необхідні заходи, у найкоротші терміни буде встановлено подробиці та прийнято усі необхідні рішення. Ми надіслали інформаційний запит до Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, аби дізналися, чи відсторонили на час службової перевірки підозрюваного від роботи. Також намагалися зв'язатися із чоловіком. Ми готові оприлюднити його позицію. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.